Історії кохання на Люкс ФМ. Привіт, це Діана Луцишин. Час слухати зіркові історії кохання на Люкс ФМ. Ця пара стала сім'єю завдяки Львову. Джамала та її чоловік Бекір Сулейманов. Чому ти обрав мене і цей дивний шлях зі мною? Вони познайомилися у 2013-му на виступі Джамали в Криму. Потім ще раз перетнулись на святкуванні Нового року. Як виявилося, Бекір дуже сором'язливий, тож Джа взяла все у свої руки. Перше побачення, мені здається, запросила його я. Ми пішли в кіно. Але після того ми довгий час не спілкувалися. Цікавий факт. Він на 8 років молодший за неї. Ще один цікавий факт. Він не раз робив їй пропозиції, втім отримував відмову. І взагалі свої стосунки Джамала приховувала від загалу 5 років. Просто казала, що в неї хтось є. Цей хтось – кримський татарин, і він економіст. Вичерпно. А ще особливе місце в житті пари належить Львову, адже саме тут Бекір зробив ту пропозицію, на яку вона нарешті сказала так. У Джамали був концерт у Львові, коханий нібито залишився в Києві. І після виступу, втомлену та змерзлу, менеджер потягнув її на ратушу фоткатись. Виходжу на дах, а там він з квітами, з обручкою, тремтить. Весілля зробили скромним, тільки для своїх, так на 165 людей. Потім поїхали весільну подорож у Рим та Флоренцію, а потім на Євробачення. Виборювати перемогу. До речі, саме Бекір підштовхнув Джамалу взяти участь у конкурсі. Зараз у подружжя двоє синів, річ ще й про третього бейбіка. Побажаємо тільки успіху, адже кохання, приправлене дитячим сміхом, може перемогти все.